Битва за престиж. У Кропивницькому у міській раді відбувся перший тур конкурсу «Посадовець року». Проводять його вчетверте. Цьогоріч за звання найкращого змагаються 15 посадовців. Згідно з регламентом, кожен мав підготувати короткий промо-ролик про свою професійну діяльність. Як посадовці себе презентували, знає Володимир Іванченко. Пані Ларисі за рішенням журі випало першою презентувати свою відеовізитівку. Для неї участь у посадовці року – творчий дебют, тож хвилюється, наче перед іспитом. На держслужбі посадовиця 10 років. У міській раді очолює відділ проходження служби в органах місцевого самоврядування. Займається добором персоналу та його фаховою підготовкою. Я вважаю, що на робочому місці я така, як я виглядаю зараз, строга тьотя, можна сказати. В цьому відділ я питалась донести, що ми такі, як всі, ми прості, і щоб люди приходили до нас, спробували себе в службі в органах місцевого самоврядування. Я Лариса Волкова, і я працюю в міській раді. Я начальник відділу з питань проходження служби в органах місцевого самоврядування. І саме з відділу, який я очолюю, починається кар'єра кожного посадовця. Зйомкам промо-ролика посадовиця присвятила чи не весь день. Вирішила зафільмувати свої робочі будні в мерії від першого обличчя. Каже, оригінальний формат підказала донька. Вона ж допомогла із режисурою. Хотілося зняти неформально, хотілося не стояти біля ялиночок, не стояти біля колона. Хотілося показати міську раду, показати тим, хто її не бачив, показати її так, як вона є. В роботі. Тим часом пан Костянтин повторює ключові тези перед своїм виступом. Чоловік обіймає посаду головного спеціаліста у відділі регулювання земельних відносин. Щодня укладає угоди купівлі-продажу та передачі землі в оренду. Говорить, що прийшов на конкурс, аби кинути собі виклик. Прагне вийти з зони комфорту, вирватися з офісних стін і постати у творчому амплуа. А заодно прорекламувати своє управління. Наше управління в цьому конкурсі ніколи не приймало участі і хотілося б показати роботу управління і що воно дійсно є важливим, одне із самих важливих в роботі міської ради. Посадовці змагаються у двох номінаціях – спеціаліст року та керівник року. У виступах конкурсантів судді оцінюють передусім інформативність та креативність презентації. Також враховують рівень володіння українською мовою і навіть дрес-код посадовців. У журі переконані, участь у конкурсі допоможе згодом держслужбовцям у майбутньому піднятися кар'єрною драбиною. Такий конкурс потрібно проводити однозначно, тому що ми сьогодні побачили, що люди розкриваються зовсім з іншого боку. Да? Коли ти з людиною кожен день стикаєшся по роботі, да? От це одне враження. І коли сьогодні люди, крім робочих моментів, вони ще подають себе тими, якими вони є поза роботою, які в них хобі, інтереси. Другий тур конкурсу відбудеться вже 16 листопада. Посадовців тестуватимуть на знання українського законодавства. Імена переможців журі оголосить 7 грудня. Їх нагородять почесними дипломами та грошовими преміями. Окремий приз вручать у номінації «Глядацькі симпатії». Проголосувати онлайн за конкурсантів всі охочі зможуть на сайті міської ради з 23 по 30 листопада. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».